Nie, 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 nie. I ja ją ukazałem, proszę za mnie. Jem dnu! Pro tu pani. Nie, nie, to na tam żywe. Ja to tak. Ponesę, ponesę. Odjeżdża. Muloko. Odjeżdża i ladzika. Ja przyniosę babuszkę. No, bo tu się możesz. My pojem. Tak. Dobre? Dobre, dobre. Ja to zrobię. Oči. A vrata jak jest líké? Líké vrata jak jest? Tak kde nebylo, nebo oni ten opomnou mene. Dobrý den. Dobrý den. Alo. Вчити горох варити, будуться вчити. Добре, крупи, я зрозуміла. Це ліки, це все. Це ліки, що ви? Алілі Даріні та поставити, я йду зразу її в кабінет. О, тут специфічні діти, вони є трошки, не є дуже здорові. Так. Але вони в нас... Спеціально ці вітаміни ми за себе взяли, бо вони дуже слабкі. Так, дивіться, ці баночки ви понесете у групу, вам відкриють і ложечками будете їсти. Договорилися? Добре, тепер покладемо тут на столі. Машка, пой сюди. Дивіться, ко тут намальований. Ко тут намальований? І забери вітамін. Так, і хто попробував держати двома ручками, щоб не впало? Андрюш, Андрюш, такое? Покажи пальчиком, якої? Вот такої, молодець. Ну чого ми не говоримо, такі красиві хлопці? Не говорить? Ні. Ми в своєму мірі. А в лікаря були? Так, автизм. Давай, а тепер ти попробуй, дяді так весело покажи, якої доброї. Давай, попробуй. Доброє? Мамко! Покажи дяді, якої смачної, так? Ну покажи, доброє? Машка, в тебе цілий ніс. Цілий ніс. Це вже адаптований Йосиф. Вже ми все чекаємо рішення на суп, щоб все вийшло. Не колоти, не колоти, а їж. А це я пам'ятаю, це ти що була, ага, ти що приходила до мене вже. І один братик у Свалявій менше. Ага, то я пам'ятаю. У мене вдома.